досвіду, спрямований на створення нових робочих місць. Ми за високу зарплату, що забезпечує гідне життя людині праці. Ми за повагу до прав працівників і профспілок, дотримання конвенції Міжнародної організації праці. І убедяться країни світу, без виключення всі підряд, що інтелектом ми їх шире, що наше місце – перший ряд. Спасибо, з праздником вас! Зростання безробіття, зубожіння працюючої людини. Ми проти втручання зовні у справи профспілок. Ухильне дотримання діючого законодавства щодо запозиченої праці. Встановити мінімальну заробітну плату на 2014 рік на рівні прожиткового мінімуму, розрахованого на основі оновлених... Багато влучення, успіхів, лічної жизни і в труді. На цьому мітинг, посвящений 1 мая, молодежь имеет реальную возможность активно проявлять свою позицию. Молодые, верьте в себя, в свои силы. А у нас народ понимает.